31 травня у храмі Божого Милосердя у Львові Рясному попрощалися з героєм Миколою Ковальським, який загинув, захищаючи Україну від російських окупантів. Святу месу очолив єпископ-помічник Львівської архідіецезії Едвард Кава у співслужінні з настоятелем парафії отцем Рафалом Зборовським, попереднім настоятелем отцем Віктором Палчинським та священниками з навколишніх парафій. У своїй проповіді владика Едвард говорив про життя вічне, а також, що Бог хоче допомагати нести той хрест страждання, який випав родині і близьким Миколи Ковальського, а його самого, відданого захисника країни, прийняв у своєму царстві. Поховали Миколу Ковальського на Личаківському кладовищі. Боже, Ти завжди милосердися над нами і нам пробачаєш. Смиренно Тебе благаємо за Твого слугу Миколу, котрого Ти сьогодні наказав. Тож так і тих, які поснули в Ісусі, Бог приведе з ним. Будемо разом з ними вхоплені на хмарах у повітря, назустріч Господові. Ісус промовив до своїх учнів: «Нехай ваш стан буде підперезаний і світла засвідчені. Будьте подібні до людей, що чекають на Пана свого, коли він повернеться з весілля, щоб йому негайно відчинити, як прийде і застукає». Ми віримо, що Микола надалі живе, і він вже не страждає. І ніхто йому не загрожує, і жоден якийсь там закомплексований, маленький в Кремлі, який не знає, що робить, який одержимий дьяволом, не заподіє йому жодного зла, тому що він вже є в обіймах милосердного Бога. Благаємо Бога за покійного Миколу, котрий отримав під час святого хрещення завдаток вічного життя, щоб дарував йому участь у спільноті святих. Тебе просимо, вислухай нас, Господи. Моліться, брати і сестри, щоб моя і ваша жертва стала угодною Богу Отцю Всемогутньому. З Христом і в Христі, Тобі, Боже Отче Всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава, на віки вічні. Господи, я не достойний, щоб Ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і от уже є душа моя. Тьмо Христа. Милостиві Отче, у Твої руки віддаємо нашого брата Миколу і щиро сподіваємося, що разом з усіма померлими в Христі він матиме участь у Його воскресінні. Я скоріше привітав усіх священників, отців, богопосвячених осіб. Тішуся, що ми всі зібралися тут, щоб сьогодні разом зі службою вівтаря нашими міністрантами подякувати Богу Господу за беатифікацію блаженної Марти Вєцької,
1 червня у Вищій духовній семінарії Святого Йосифа, що у Львові-Брюховичах, відбувся 14-й архідіцезіальний день міністранта та літургійної служби. На зустріч приїхало близько 400 міністрантів із різних парафій Львівської архідіецезії. Покровителькою цьогорічної зустрічі міністрантів була блаженна Марта Вєцька. Цю святу обрали в покровительки з нагоди 15-ї річниці її беатифікації. Про неї, а також про її діяльність розповідав у своїй проповіді отець Ян Чоп. Він належить до вікентійської родини, до однієї із гілок якої належала також і блаженна сестра Марта. Цього року на зустріч приїхали не лише хлопці, адже в деяких парафіях біля вівтаря прислуговують також і дівчата, тож це і їхній день також. Учасники Дня міністранта говорять, що хоча найцікавіше на таких зустрічах – це спортивні ігри та змагання, однак цього року їх особливо вразила конференція про блаженну Марту, бо гасло «Герої не вмирають» – це також про цю монахиню і героїчність її життя. І так здається, що ця земля проклята, але вона свята. Я колись почув такі слова, що кожного дня Бог дає повноту благодаті для того, щоб ми були святі. Кожен день наповнений Божою благодаттю. Я так собі подумав, ми служби відправляємо, чи молимося про потрібні благодаті. Вони є. Я думаю, більше треба молитися про те, щоб ми були відкриті на ті діяння Бога. Щоб ми були відкриті на ті можливості, ті благодаті, які Бог нам дає. Після святої меси учасники зустрічі міністрантів раділи життю. На території семінарії відбувся футбольний турнір. Можна було грати у волейбол чи вправлятися в інших видах спорту. Також семінаристи Вищої духовної семінарії Святого Йосифа підготували для міністрантів різні зустрічі і тематичні конференції. А на завершення архієпископ митрополит Львівський Мячеслав Мокшицький вручив нагороди переможцям футбольного турніру. Ото служебниця твоя, благословена сестра Марта. 1 червня у Львівській митрополичій базиліці вшанували 15-ту річницю беатифікації сестри Марти Вєцької, яка належала до згромадження доньок милосердя. На урочистій святій месі відбулося впровадження реліквій блаженної сестри Марти. У святі взяли участь сестри із згромадження доньок милосердя, шаритки та отці-місіонери. Ці дві гілки представляють велику вікентійську родину, засновану святим Вікентієм де Полем у 1625 році. Сьогодні вона налічує близько 4000 членів, які працюють у 86 країнах світу, зокрема в Україні. Урочистості очолив голова конференції єпископату Римо-католицької церкви в Україні єпископ Віталій Скомаровський. Проповідь виголосив архієпископ Мячеслав Мокшицький, митрополит Львівський. Архієпископ послався на свідчення про місце земного спочинку тлінних останків блаженної Марти у місті Снятині на Франківщині, де ніколи не бракує квітів і завжди є запалені свічки, де моляться люди різних конфесій і віросповідань, куди приходять просити про заступництво ту, яку за життя називали матір'ю, хоча їй не було і 30 років на момент смерті. Блаженна Марта Вєцька померла від тифу, яким заразилася після того, як добровільно замінила багатодітного батька і замість нього пішла прибирати карантинний ізолятор для хворих. Також відбулося урочисте відкриття фотовиставки про блаженну Марту Вєцьку. Виставка перед митрополичою базилікою у Львові буде доступною для перегляду всім львів'янам та гостям міста протягом тривалого часу. Не багатство і розкоші винесли ти з родинного дому, блаженна Марто, але дух страху Божого, християнського благочестя та справедливості, випроси дару Духа Святого для християнських родин, щоб жили повсякчасно словами Христовими. Шукайте найперше Царство Небесного, а все решта ж вам достанеться, бо ми кличемо до Тебе. Нарзędzia niesienia miłosierdzia, zwłaszcza w wymiarze duchowym. 1 червня духовенство Львівської архідіецезії з'їхалося до Львова. На терені Львівської вищої духовної семінарії у Брюховичах під проводом архієпископа Мячеслава Мокшицького відбулася конгрегація духовенства і богопосвячених осіб. На запрошення архієпископа Мячеслава Мокшицького сестра Анна Бженк із згромадження сестер Милосердя підготувала семінар про життя блаженної сестри Марти Вєцької, служіння якої проходило у шпиталях на теренах Галичини.
На зібранні духовенства було обговорено поточні організаційні справи архідіецезії, зокрема архієпископ подякував духовенству та богопосвяченим особам за добру співпрацю та швидку координацію у служінні людям, найбільш потребуючим, а також жертвам війни в Україні. Конгрегація духовенства співпала із 14-м архідіецезіальним днем міністранта. На спільній Євхаристії духовенство Львівської архідіецезії та міністранти дякували Богові за дар життя і молилися про нові покликання, а також про перемогу і мир для України. Тоді Ісус приходить з ними на місце, зване Гетсиманія, і каже до учнів: «Посидьте тут, поки піду та помолюся там». І пройшовши трохи далі, упав обличчям додолу, молившись і промовляючи: «Я главний інженер будівельної фірми ТЗ «Енерджізахист-3», керівник даної будови. На теренах, в якому ми зараз знаходимося, це комунічний центр імені Яна Павла ІІ. Почали будівництво 19 жовтня 2020 року. От, на сьогоднішній день, як ви бачите, виконано 95% загальнобудівельних робіт, такі як зведення стін, дах, утеплення фасаду. Зроблено, почали вже роботи по благоустрою. От, на сьогоднішній день зроблено інженерні інсталяції, так як водопостачання, каналізація. Підключені до міських мереж, зроблено, підведено кабель електроживлення на 50, потужністю на 50 кВт. Дім для жінок у кризових ситуаціях відкриють у Львові сестри Альбертинки. Цей благодійний жіночий орден 2017 року відновив у Львові свою роботу після вигнання комуністами. Нині римокатолицькі монахині з ордену святого брата Альберта допомагають безхатькам та сиротам, а також вимушеним переселенцям. На даний час, ви бачите, вже зроблені загальнобудівельні роботи, зроблена будова котельні, підводиться теплотраси до даного комплексу і з тої сторони буде підведений газ. Знаходимося на терені будови, де будуємо дім для безхатних жінок і для матерів, які виховують самітно дітей. Як бачимо, вже будинок стоїть вже готовий, але це не значить, що вже він скінчений, бо це, як можна сказати, połowa роботи. А всередині там скінчувати ці, дати до ужитку ці всі комнати, це потрібно ще багато фінансів. Дуже треба сказати, що ця стройка припала в дуже важкому часі, бо в часі пандемії і зараз цієї війни. Але дуже бачимо, що є багато людей у великому серці, яким теж не байдуже друга людина, яка є у потребі. Цей дім має служити для безхатніх жінок і для матерів, які виховують самітні дітей, але також буде в ньому столова для потребуючих. Люди з міста можуть прийти, з'їсти, також покупатися, постирати і відпочити. Теж буде таке приміщення, що як хтось покупається, щоб зразу не йшов, такий може собі відпочити і йти зі спокоєм додому. Знаходимося в місті, де має бути столова для потребуючих, то є це приміщення, можна сказати, що вже багато в ньому зроблене. Тут таке теж для більш осіб, для 3-4. Побачимо, як в залежності, наскільки буде цих потребуючих. Сестра Радослава працює на благодійній кухні Caritas Spes Львівської архідіецезії. Сестра Доротея та сестра Єроніма відвідують самотніх осіб похилого віку по їхніх домівках, допомагають з їжею та ліками, годують безхатьків, відвідують лікарні, допомагають вимушеним переселенцям і одночасно займаються проєктом, заради якого і розпочали своє служіння у Львові. Будують дім для безпритульних жінок та самотніх матерів у кризовій ситуації.
Станом на червень 2023 року будівництво вже вийшло на фінішну пряму. І вже дуже скоро сестри сподіваються, що з Божою допомогою до кінця цього року Дім милосердя для самотніх жінок у Львові зможе прийняти під свій дах перших мешканок. Вітаємо всіх на набоженствах перших субот місяця. Приходимо, щоб перепросити за зневаги Пресвятому серці Марії. 3 червня в першу суботу місяця на подвір'ї митрополитчої Курії розпочався молебень до Пресвятої Богородиці за мир в Україні. Урочисту святу месу очолив отець Григорій Драус у співслужінні з отцем ректором Вищої духовної семінарії святого Йосифа отцем Петром Бжеським і настоятелем львівської домініканської спільноти отцем Ігором Гнюсом і священниками львівських парафій. Цього разу літургію та роздуми святого Розарію приготувала парафія святого Йоанна Павла ІІ у Львові. Після святої меси усі присутні перед виставленими присвятими дарами молили Розарієм у намірі перемоги і миру в Україні. На завершення літургії вірні перейшли молитися перед все ще, на жаль, зачиненим для римокатоликів храмом Стрітення Господнього. З огляду на воєнний стан, традиційна розарієва хода вулицями міста, яка відбувається у Львові кожного місяця із травня по жовтень, все ще не відновлена. Читання Святого Євангелія від Марка. А якщо скажемо, що від людей, вони боялися народу. Молитися за мир, за перемогу, за військо. Хіба Бог не знає, що це нам так життєво необхідно? Про це треба нагадувати Богові? Бог хоче дати всім нам дари тільки через нас, через нашу віру і навернення до Бога. Сенс перших субот саме такий – навернення сердець. Бог безмежно любить нас і бажає нам добра. Тому його дари приходять через нашу віру, яка виражається і зміцнюється молитвою. Всемогутній Боже, поглянь на молитви і дари Твоїх вірних. Вічному житті з Пресвятою Богородицею Дівою Марією. Амінь. Надію і пришестя нашого Спасителя Ісуса Христа. Не зважай на наші гріхи, але на віру своєї церкви.
неділю, 11 червня, римокатолики Львова відзначили урочистість тіла і крові Христа, так зване свято Божого тіла. Урочисту святу месу у Львівській митрополичій базиліці очолив архієпископ М'ячеслав Мокшицький. Свято Божого тіла вважається одним із найважливіших у літургійному році римокатоликів і супроводжується урочистими процесіями з присвятими дарами. Часто кажуть, що тоді сам Ісус виходить на вулиці міст і містечок. У церковному календарі це свято з'явилося у 13 столітті. З 15 століття в Німеччині вже було організовано перші процесії із чотирма вівтарями. Процесія Євхаристії вулицями міста поєднувалася із молитовними проханнями про заступництво і захист від різних природних і рукотворних небезпек, зокрема молитвами про захист від війни. Цього року через обмеження військового стану маршрут процесії довелося скоротити. Зазвичай у цей день римокатолики Львова йшли урочистою ходою від катедри до храму Святої Марії Магдалини. Цього разу процесійна хода вирушила навколо кафедрального собору до чотирьох вівтарів, які символізують чотири сторони світу. Віряни молилися про захист від війни і якнайшвидшу перемогу України. Дванадцятого червня в парафії Христа Царя в Івано-Франківську 12 прихожан приступили до таїнства миропомазання. Катехизм католицької церкви називає конфірмацію таїнством християнської зрілості, яке силою Святого Духа зміцнює чесноти людини. Уділив таїнство миропомазання архієпископ М'ячеслав Мокшицький. У своїй проповіді митрополит закликав вірних звертати увагу на присутність Бога навіть у дрібницях побуту і шукати Його волі у повсякденному житті. Кандидатам до таїнства конфірмації під час святої меси товаришували не лише свідки, але й діти, які перебувають на денному таборі при парафії Христа Царя, для яких ця особлива меса дуже сподобалася і запам'яталася. При санктуарії блаженного Якова Стрепи у місті Галич Івано-Франківської області відкрили кабінет реабілітації для дітей із церебральним паралічем та хворобами, які вимагають фізичної терапії та реабілітації. З цієї нагоди 14 червня відбулася урочиста меса за участі митрополита Львівського М'ячеслава Мокшицького. У події взяли участь батьки та діти, які будуть проходити реабілітацію у цьому кабінеті, а також представники місцевої влади на чолі з міським головою Галича. Кожна спільнота церкви має свою горницю, тобто святиню, де звершується літургія, які усі мають своє місце для зустрічі з Богом. В Галичі впродовж століт було декілька латинських храмів. Була теж і катедра, францисканський монастир і парафіальна святиня. Історичні події багато чого змінили в житті церкви людей. Так сталося, що довелося будувати ще один храм у цьому місті. І сьогодні ми знаходимося у цій новій горниці та своєю молитвою
її освячуємо. Віце-консул Республіки Польща у Львові пані Наталія Рудчик передала гуманітарну допомогу від канцелярії президента Республіки Польща та першої леді Польщі. Місцевий настоятель отець Яцек Валігура подякував митрополиту за прибуття, а також усім, завдяки кому це приміщення перетворилося на корисний простір для дітей із ДЦП. Особливу подяку настоятель висловив фундації імені Яна Ольшевського «Допомога полякам на Сході», яка профінансувала створення кабінету та Карітасу Польщі, завдяки підтримці якого діти будуть отримувати допомогу фізіотерапевта та масажиста безкоштовно. Покровителем кабінету реабілітації буде святий Йосип Більчевський. В рамках цього візиту архієпископ Мячеслав Мокшицький освятив також нові образи у храмі Блаженного Якова, які стали частиною оздоблення пресвітерію. Наша потребуючої допомоги створено цей реабілітаційний зал імені святого Йосипа Більчевського. Я також хочу висловити велику вдячність пані консулі і голові міста Галича за їх присутність, за співпрацю і за цю життєвість, яку огортає також нашу покровителю. На своє місце, я зараз покажу центру, там пишуть прямо і направо. Кожна сама буде вже. Першого червня в Рудках поблизу Самбора урочисто відзначили 230-річчя від дня народження графа Олександра Фредро, найвидатнішого польського комедіографа і поета, який, власне, тут, в Рудках, провів своє дитинство і згодом останні роки свого життя. В Рудках знаходиться і могила Олександра Фредро. Святкування ювілею Олександра Фредро розпочалося із виступів дітей та молоді із польського дому в Самборі, які презентували найвідоміші вірші із поезії поета, а потім розпочалася свята меса у санктуарії Рудківської Божої Матері. В криптах цього храму почуває тіло славетного поляка. Святу месу очолив архієпископ Мячеслав Мокшицький. Після Євхаристії відбулася панахида і покладання квітів на могилу графа Олександра Фредро. Після цього відбулися виступи гостей з Польщі та України, які приїхали вшанувати пам'ять особи, яка залишила після себе надзвичайну літературну спадщину. Нагадаю, за рішенням польського сейму 2023 рік оголошений у Польщі роком Олександра Фредро. Пański niech zawsze będzie z wami. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Pana, który stworzył niebo i ziemię. Módlmy się za wszystkich zmarłych, których szczątki znajdują się w tej krypcie, za członków zmarłych z rodziny, Fredro, Szeptyckich, Sobieskich, a szczególnie złożonych w kryptach naszej świątyni. Aleksander, Zofia, Saweryn, Edward, Ksawery, Severi. З 22 по 25 червня у Вищій духовній семінарії Львівської архідіоцезії в Брюховичах відбулася четверта всеукраїнська зустріч для осіб, задіяних у душпастирстві родин. Тема цієї зустрічі пов'язана із актуальними подіями в Україні – бути батьком і мати батька під час війни. У цій зустрічі взяли участь понад 80 учасників із усієї України. 23 червня святу месу очолив архієпископ Мячеслав Мокшицький в співслужінні з єпископом Радославом Змитровичем і священниками, які приймали участь у зустрічі, присвяченій батьківству.
Царство. Під час проповіді до родин митрополит наголосив, Бог бере участь в житті кожної сім'ї, хоче наповнювати її світлом, радістю і щастям, а також закликає нас сьогодні шукати сенс Божого проведіння і Його милосердя навіть посеред війни і терпіння. Без сумніву, місцем, де можемо віднайти відповіді на складні питання з життя сучасних сімей, є святе сімейство. Там знаходимо взірець доброго, святого життя у важких умовах і обставинах. Там маємо приклад взаємної підтримки і цілковитої довіри один до одного, а також зрілих та виважених рішень і прийняття їхніх наслідків. Згодом зустріч батьків модерував єпископ-помічник Кам'янець-Подільської дієцезії Радослав Змітрович, голова комісії при єпископаті Римо-католицької церкви до справ родини. Серед спікерів цьогорічного семінару був Максим Бондаренко, батько шістьох дітей, сімейний консультант, автор та координатор осередку відповідального батьківства і тренер ініціативи «Тато.нет». Протягом 4 днів працівники і волонтери душпастерства родин мали можливість брати участь у семінарах на тему нових викликів для родини, батька і матері в умовах війни. Завершилася зустріч, присвячена батьківству в умовах війни, в неділю 25 червня. Це є четвертий з'їзд осіб, задіяних в душпастерство родин. Тема цієї зустрічі в цьому році є бути батьком в час війни і мати батька в час війни. Думаю, що не треба якось пояснювати, як це є важливе і актуальне, так що така наша зустріч. Доповідачі, власне сьогодні ми слухали пана Максима Бондаренко, він сам батько п'ятьох дітей. І ця його конференція була більш як свідчення, бо він багато на цю тему проводив конференції. Він є одним з тих засновників в Україні «Тато.нет», але ділився якби своїм досвідом дозрівання в батьківстві. Четвертого червня в суботу у Львові відбулося вшанування покровителя міста святого Йоанна з Дуклі, мощі якого було внесено до святині, у якій він свого часу служив, храму святого Андрія, колишнього Бернардинського монастиря. Євхаристію очолив єпископ-помічник Кам'янець-Подільської дієцезії Радослав Змітрович разом із львівським митрополитом Мічиславом Мокшицьким, а також із братами-бернардинцями, які прибули з різних куточків України та священниками львівського деканату. Святому Йоанну з Дуклі, патрону покровителю міста Львова. Цю урочистість проводив нас отець Ярослав через молитви, а під час цієї Євхаристії, яку буде оточувати єпископ Радослав Змитрович з дієцезії Кам'янецько-Подільської, через заступництво святого Йоанна з Дуклі, будемо довіряти місто Львів, його мешканців і всіх його щителі, які прибули сьогодні в паломництві до його мощі. У своїй проповіді міністр провінції святого Архангела Михаїла, брат Бенедикт Свідерський, розповідав про те, що святий Йоанн з Дуклі завжди шукав святості в ревній духовності наслідуванні святого Франциска. Сьогодні його постаті, його життя показують, що святість є в простому, звичайному нашому житті. На святкування Дня Йоанна з Дуклі прибули монахи провінції святого Архангела Михаїла, ордену братів менших францисканців в Україні, а також духовенство і вірні латинського і візантійського обрядів. Євхаристію своїми співами прикрасив хор із парафії святої Анни в Полонному. Нагадаю, що святий Йоанн з Дуклі помер 29 вересня 1484 року у Львові. Після його смерті люди почали помічати чудеса. Наприклад, сліпі відновлювали зір, фіксувалися інші зцілення, у тому числі під час епідемії. Кожен має вартість сам в собі, має гідність. Але це дуже важливо, кому ми довіримо наше життя, кого ми будемо шукати в нашому житті, кому ми дозволимо, щоб, так можемо сказати, грав в нашому чи грав на моєму житті. І тоді наша гідність, наша вартість може збільшитися набагато більше. І, власне, святий Йоанн з Дуклі, він зрозумів це,
і з радістю довірив все своє життя Господу Богові і був покірний, відданий, і Господь Бог, можемо так сказати, грав на його житті, і для цього він зумів прожити чудове життя. У 1739 році папа римський Климент XII оголосив Яна з Дуклі патроном Польщі, Литви і Русі. Крім того, Яна з Дуклі проголосили покровителем Львова. 10 червня 1997 року у Кросно папа римський Іван Павло ІІ оголосив про канонізацію святого Яна з Дуклі. Мертві. Тіло Христа. Твоїм величам, величним маєстатом Боже, з довірою та любов'ю благаю про допомогу у моїй потребі. Усією моєю душею розпізнаю Тебе, Господи. Це 7 червня у храмі Матері Божої Неустанної Допомоги, що у Львові на Збоїщах, урочисто відзначили храмове свято. Урочистість співпала із 8-ю річницею освячення храму. Святкування розпочалися адорацією присвятих дарів та спільною молитвою про перемогу і мир в Україні за заступництвом Матері Божої Неустанної Допомоги. Після молебню відбулася євхаристійна процесія навколо храму. Відпустову святу месу очолив отець Давид Омецінський, настоятель парафії Марії Магдалини у Львові. У своїй проповіді отець Давид говорив про те, що Марія, як кожна мама, допомагає нам із тими справами, з якими ми самі не можемо собі дати раду. На молитви настоятель парафії отець Микола Ліпітак подякував усім священникам за турботу про всі важливі деталі. Сина і Духа Святого. Парафії, з інших парафій. Ну і вітам вас, братя і сестри, наші парафіяни нашого кościоła, посвячення нашого храму. Ta świątynia była coraz grzeszniej, abyśmy mogli z czystym sercem przystąpić do ołtarza Pańskiego. Módlmy się. Izajasza. Pan przemówił do Achaza. Panie mój Boże. Objawienie świętego Joana Apostola. Щоб з'їсти дитину її, коли вродить. Обок крижа Ісуса стави, якого любив, то каже до матері. Cierpienia fizycznego, emocjonalnego, duchowego. Moje choroby, strach, niepewność. Щоб Бог допомагав йому в його служінню. Sprawiedliwe, słuszne i zbawienne. Dlatego z aniołami wszystkimi świętymi. Moje, które za was będzie wydane. Jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza. Ich do oglądania Twojej światłości. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata.